У режимі онлайн так вже вкотре провів черговий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Для більш оперативного вирішення питань місцевих жителів запросили також заступників мера, керівників департаментів та управлінь міської ради. Переважна частина проблем стосувалася житлово-комунальної сфери і матеріальної допомоги. По завершенню прийому мер доручив профільним посадовцям вирішити озвучені питання у визначені строки. Подробиці – далі в сюжеті. Через пандемію коронавірусу вже майже півроку особистий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проводить в режимі відеоконференції. Мешканці кажуть, такий формат зручніше. По-перше, можна озвучити свої проблеми просто з власного будинку, а по-друге, убезпечити себе та оточуючих. Здравствуйте, Андрій Леонідович. У вас вопрос матеріальної допомоги, да? Да, матеріальна допомога на лечення. У меня лимфома Ходжкина, заболевание. Попала на велосипед на ямку, отпала колесо, ребенка была травма аутосервиса. Оторвала губу внутреннюю, разрезала дыхал, в носу, ну, рука разорвана, в общем. Долгами 95 тысяч, еще предстоит 35, мы уже просто физически работающие люди, а мы уже просто не можем. Взяла руки самовар. Это так вот, у нее есть дочка, которой 15 лет. И вот у нее случился такой момент, что вся голова покрылась спайками, то есть это было подозрение, она опять же на эту болезнь, которая в данный момент у нее есть, то есть так, на рассеянный склероз. Цього разу на розгляд міського голови надійшло понад 20 звернень. Це проблеми, які кам'янчани не змогли розв'язати власними силами, здебільшого соціально-побутові. Місцеві, зокрема, просили допомоги у відновленні помешкання після пожежі чи потопу, розв'язанні нагальних питань з теплопостачанням та обмеженням руху транспорту на прибудинкових територіях. Але жоден прийом не обходиться без прохання надати матеріальну допомогу на лікування. Левову частину проблем містян вирішили просто під час прийому. Іншу мер взяв під особистий контроль. Люди звертались в основному з питань житлово-комунального господарства та надання матеріальної допомоги. Як завжди, я записав кожне звернення і буду контролювати до повного його виконання. Особистий прийом мешканців мер Кам'янського проводить щомісяця у кожен другий вівторок. Ірина Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».